одного боку вже 12 пакетів санкцій прийнято, але з іншого боку Росія навіть змогла наростити деякі види виробництва деяких видів озброєнь, зокрема і ракет, і безпілотних літальних апаратів різного класу, різного виду. Звичайно, що це все їй дається виключно завдяки обходу, можливостям обходу тих санкцій, які були запроваджені останні два роки. І є в Росії декілька таких країн-партнерів для обходу цих санкцій. Безумовно, ключова країна тут, на жаль, це Китай. Але є серед країн-партнерів Росії по обходу санкцій і країн-член НАТО, як не дивно, а саме Туреччина.